Ти хто? Моя мама народилася ще з пензлем в руці. Жінки-художниці дуже довгі століття пробували собі місце. Для мене це було важливо показати українське мистецтво. Серія «Горизонти» – це про моє життя. Сучасне мистецтво – це завжди виклик. Зараз тут найцікавіший час формування країни. Культура – це ж наше обличчя. Це «Між рядками» з Ольгою Дьяковою. Тут зустрічаються люди, які змінюють Україну на краще. Підприємці, митці, лікарі, візіонери. Ми говоримо глибоко, відверто і без сценарію. Не про те, що видно, а про те, що між рядками. Вітаю! Я Ольга Дьякова, і ви на моєму каналі «Між рядками». Тут живі розмови на перетині цінностей, культури, здоров'я та змін. Підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові епізоди. У моїй голові Ганна – це колір. Коли я думаю про її роботи, я бачу не сюжет, не форму, а перший чистий удар кольору. І після нього стає тепло. Ганну Криволап ви знаєте як українську художницю, чиї роботи живуть у колекціях від Нью-Йорка до Відня, від Сараєва до Києва. Двічі лауреатку першої премії Всеукраїнської трієналі живопису, авторку серій «Стрічки», «Криниці», «Горизонти». А я знаю її як людину, яка дуже довго мусила доводити, що її ім'я – її власне. Ганна, привіт! Привіт! І перше моє запитання не про тебе. Який колір зараз у тебе в житті? Яскраво блакитний. Якого кольору було твоє життя 10 років назад? Я думаю, червоний, але це все залежить від того, це колір в житті, це колір в одязі, це колір в живопису. Це в мене зовсім якби протилежні напрямки. Зараз ми про це і будемо говорити. Дуже круто. Оля, мені такі запитання просто дуже подобаються. Да? Ти молодець. Оце запитання творчі, розумієш? Ганно, ти одна з небагатьох людей, про яких можна сказати, що ти жила в такому оточенні арту, живопису, творчих впливових людей. Скажи, який був твій дім і в яких цінностях ти зростала? Це дуже цікаве запитання, тому що в мене реально було фантастичне дитинство. Я зростала в сім'ї художників, де мама займалася і костюмом, і книжками, і ставила постановки в театрі, робила декорації, костюми, вивчала історію українського костюма, батько вивчав живопис. З часом, коли я почала розуміти, у нас почали збиратися дуже цікаві люди. Це був якраз на той час живописний заповідник. До нас приходили різні колекціонери, і це були завжди розмови про живопис, це були розмови про теорію живопису, про якісь нові проекти. Тобто я зростала в дуже цікавій ситуації. І, звичайно, це дуже мало такий потужний вплив на мої рішення стати художником. У мене вчителі були фантастичні. Я думаю, що в мене вчителі мали на мене ще більший вплив, ніж батьки. Бо батьки – це є батьки, ми їх не сприймаємо так серйозно. Ну, сприймаємо серйозно, але це батьки. А коли вчитель в тебе, а в мене були зіркові вчителі. І Животков, і Лермонтов, це взагалі були такі імена Прізант, Лідер, Подерев'янський. Коротше, в мене були зірки такі. Клас. Угу. Твоя мама, як ти сказала, вона дослідниця українського костюму, етнограф, Зінаїда Васіна. Дуже відома жінка, і по суті це мова такої української матеріальної культури. І твої серії «Стрічки», «Криниці», вони ж саме про те. Так? І що тобі мама передала в цінностях, і який вплив вона мала на твоє ставлення як митця? Моя мама, я думаю, якраз мала цей вплив, бо кожна моя серія, і зараз як галицьке барокко, стрічки, мозаїки, і все це пов'язано з ідентикою нашою. І я спочатку підсвідомо шукала ці мотиви, я підсвідомо шукала ці теми, але потім я зрозуміла, що воно, в принципі, звідти. Тому що я сиділа, малювала дуже часто біля мами, а вона на той час робила українські мотиви, українські казки, і це було не то, що не популярно, це було навіть заборонено. І те, що вона використовувала,
збіг деяких обставин, що їй це якось проходило. А для мене це було таке натхнення, бо це якби сягає в якісь наше коріння, в наші пласти нашої історії. І воно, напевно, на підсвідомості в мене десь заклалось, і це для мене дуже цікаво. Клас. Мама така бунтівниця в тебе. Так, бунтівниця, і дуже цікаво, що вона якраз навчала всім цим українським традиціям. Я ж кажу, в той час, коли це було абсолютно непопулярно, не модно. Так, не модно. Тоді це точно було ще не модно. Твій батько один з найпомітніших митців сучасної України. А для тебе ким він був? Художником або все ж таки татом? Я думаю, що все ж таки будувалися взаємовідносини. Він був мені другом, завжди був татом, але він був завжди художником. Тому що для мене в дитинстві я не зовсім розуміла людей. У них у всіх були нормальні батьки, які мали відпустки, вихідні. У нас такого не було. Мої батьки працювали і на вихідні, і відпусток не було. А коли були відпустки, ми виїжджали ненадовго, батько десь малював, мама теж щось писала. І, коротше, у нас таке було дуже дивне життя, але для мене це було ж нормою. Тому якби я виросла в цій нормі, і це для мене якийсь такий стандарт. У нас з тобою схожі ситуації, коли ти живеш, в тебе батьки такі впливові, і в них немає часу на дітей. Але це що тобі дало? Це якась така дисципліна, і для тебе зараз норма також працювати 24/7? Я думаю, що це дуже для нас, напевно, це незвично в порівнянні з іншими людьми, але я думаю, що для нас це дуже позитивно, тому що, по-перше, цінувалась кожна хвилина, проведена з батьком чи з мамою, бо вони були завжди зайняті і віддані роботі. І це теж дуже важливо було і надихало, і надихає і зараз і мене, тому що ти розумієш, що робота, яка приносить тобі задоволення, вона тебе поглинає повністю. Так, давай ми з тобою поговоримо про твій професійний шлях. Коли ти почала? Я знаю, що твоя перша виставка відбулася у 13 років. Розкажи, як це відбувалося, як так, коли ти почала малювати? Моя мама народила ще з пензлем в руці, і я не пам'ятаю цей момент, коли я почала малювати, тому що це для мене був якийсь абсолютно органічний, природній процес. Я постійно сиділа сама і щось творила. Це були там фломастерами малюнки, це були якісь там абстракції. Потім вже це сформувалось в таку серію, це були такі українські костюми, але це не були українські костюми етнографічні, це була така абстракція. І я зробила таку серію робіт, напевно, 40. І мене запросили в спілку художників Тбілісі. Це тоді була дуже важлива виставка, дуже серйозна. Я була дуже маленька дівчинка, і я пам'ятаю, мама це організувала все для мене. Але для мене це було таким поштовхом, тому що навіть коли я працювала, я робила ці роботи, вони просто з мене виливались, і я від того отримувала задоволення, і мені це було легко. І від кожної роботи мої батьки там просто шаленіли і казали, Боже, як же це круто, і вони це обговорювали дуже довго. І мені це було таким стимулом, що я думаю, добре, я отримую задоволення, намалюючи їм іще одну роботу, а вони ще будуть там 2 години сидіти і балдіть від того. Тобто це для мене був реально такий дуже, як для дитини, стимул величезний. І з того часу з 13 почала, і в мене в 15 була виставка в Голландії, а потім пішла 18 і погнали далі. Це треба мати, таку підтримку. Так класно, що Зінаїда, твоя мама, вона виступала. Окрім того, що в неї було якраз розквіт її кар'єри, вона вкладалася максимально в тебе. Бо дуже важко бути, жінки-художниці, мені здається, в творчому соціумі вони дуже довгі роки, дуже довгі століття пробували собі місце. Це дуже нелегко. Я якраз і хотіла тебе спитати, в тебе така класична академічна освіта. Ти пройшла і в академії мистецькі, закінчила наші, але в тебе стиль зовсім інший. І ти жінка, і ти себе становила як фахівця тоді, коли це було зовсім не модно і ніхто жінок не підтримав. Розкажи саме цей шлях.
Це дуже цікаво, тому що, ну, я навчалася в школі в художній, і, в мене були дуже такі зіркові склад, вчителів. Це був, Лев Прізант, Зоя Лерман. Вона була дуже відомим, українським художником, от якраз семидесятником. Дуже потужний художник. І Олег Животков. Я думаю, що на той час, якби воно вже встановилось, і я не відчувала, що є різниця жінка-художник чи чоловік-художник. Тобто ти собі вибираєш шлях і ти йдеш. І після школи почалась академія, і в принципі це такі були Академія роки. тут київська. Так, Київська академія мистецтва. І це були такі роки, де ти. Завжди паралельно, мені дуже важко давалася класична школа, тому що я завжди відривалася і по кольору, мені хотілося чогось іншого і по формі, але в мене я зрозуміла, що це треба пройти, і я розділила. В мене було, я паралельно робила свої абстракції, а паралельно я робила постановки, малюнки, все як треба. Але зараз навіть цікаво, коли от мене запросив Матвій Вайсберг ходити на цей недільний малюнок, де натура сидить жива, я з задоволенням малюю якісь реалістичні малюнки. Тому що, не знаю, тоді воно не цінувалось, зараз навпаки. Я чомусь ціную те, що іноді ти просто згадуєш, що ти можеш малювати реалістично. Це дуже класно. Це класно. Знаєш, це підтвердження того, що у будь-якій професії треба мати базову основу. Я думаю, що вона, до Так. речі, це дуже важливо. Це, до речі, те, що ми з моїм чоловіком завжди трошки споримо на цю тему, тому що він ніде не навчався, але він дуже класний художник. Але я думаю, тут є така. А я вважаю, що треба пройти школу і бути художником, і знайти себе. Але я думаю, що дуже важливо не попасти всередину. Мгм. Ти чи все знаєш, і ти повинен це використовувати, але знайти себе. Чи ти нічого не знаєш і просто віддаєшся своїй інтуїції. Це такі два шляхи, але ну, головне, я думаю, що все одно талант і щось, що дав Бог. Слухай, це завжди цікаво. Я теж рахую, що треба довіряти своїй інтуїції, її розвивати, щоб ти природньо міг якби обирати найкраще для тебе шлях. Рішення, шлях. У тебе є якісь рутини для щоб ти рутинні інструменти, щоб розвивати інтуїцію? Я іноді, коли в мене такі вже, ну, я відчуваю, що я десь в куточку глухому, то я там можу робити ескізи, я роблю замальовки фломастерами, те, що в мене дуже багато, от якби я відчувала в дитинстві. І тоді, от я після того, я якби відчуваю, опа, в мене пішла якась нова серія, з'явились нові ідеї, і я пішла вперед. Тобто повернення до якихось коренів. Ну, тобто, твоя медитація – це малювання. Так, так. Клас. Ти точно митець. Ганно, ти багато років прожила за кордоном. Сараєво, Чорногорія, Німеччина. Ось в тебе йде професійний розквіт. Ти їдеш, ти опиняєшся в країнах, де немає друзів, митців. Немає середовища. Немає середовища. Угу. Як ти там виживаєш? Як ти будуєш своє і особисте, і професійне життя? До речі, це дуже цікаве запитання, тому що це такий був челендж. Я ніколи не планувала жити за кордоном, і я думала, що моє місце тільки виключно в Україні, але так склались на той час обставини, ми виїхали. І я думаю, що ну, для мене це був просто фантастичний досвід. Ти виїхала, тому що ти вийшла заміж? Ні, тому що моєму першому чоловіку там була робота, і ми виїхали з дітьми, тому що там було навчання і робота, і все було підв'язано. Так співпало, що на той час мої діти були маленькі, і вони потребували дуже багато часу. Це перше, але я одразу почала працювати. І це мені дуже допомогло адаптуватись і влитися в ту ситуацію. Але я існувала зовсім окремо, тому що я не вписувалась, наприклад, в Сараєво в перший там рік абсолютно ні в яке соціальне, культурне життя. Я працювала і виставлялась в Україні. Навіть дуже багато людей не помітили, що мене тут немає. Тому що я писала роботи, я їх привозила і тут дуже активно проводила літо, зиму. І в мене був такий нормальний час. А потім я познайомилася з дуже цікавими людьми там.
Мені навіть дали галерею, щоб я там виставлялася, щоб я там малювала. Тобто, в мене почалось дуже активне життя і співпраця з іншими художниками. Це вже було в Чорногорії? Це було в Сараєво Сараєво? вже. Це навіть було в Сараєво, там після 1,5 року, як я там була. Ну, тобто в тебе такий перехід, там ти спочатку працювала як в власній лабораторії, Да, власне, закритій лабораторії. А потім вже почала соціально бути активною і співпрацювати з галереями, співпрацювати там з арт-фестивалями, знайомитись з художниками. Це було надзвичайно цікаво. Там є фантастичні художники, фантастичне мистецтво, дуже цікаво. Як тебе Але сприймали там? Дуже позитивно, до речі. Дуже позитивно. Вони в Сараєво взагалі дуже різні, як сказати, культура дуже специфічна, тому що це поєднання католицизму, мусульманської релігії, православ'я і єврейської релігії. І там це все в такому фантастичному міксі, і люди всі один одного поважають. І перше запитання було, коли я приїхала: ти хто, православний? Для мене це ніколи не було питанням. Тому що в Україні ніхто не питає, чи ти православний, чи католік, чи там це було одразу перше запитання. Угу. І, наприклад, мої колеги, вони мені дзвонили, вітали мусульманів, вітали мене з усіма святами православними, які я не завжди слідкувала, не завжди знала. Тобто там на це дуже велика увага, дуже велика. І це було дуже цікаво. Це повага і святкування всіх свят, всіх разом. Це було екстремально цікаво. Цікаво, дуже цікаво. Ти знаєш, давай все ж таки, ось я хочу на Сараєво. Сараєво теж пережило війну, і пам'ятаєш, ми з тобою в перші дні війни, я тобі дуже вдячна, що ти мене приютила. Само собою. І я пам'ятаю, ми з тобою розмовляли, що саме твій досвід в Сараєво під час війни, ти як точно розказала мені, який алгоритм дій що буде відбуватися тут. І я розумію, як ти це переживала там. І в тебе є серія робіт «Горизонти Сараєва». Так. Що вона для тебе значить, з чого вона народилася, які в тебе бекграунд цього? Так. Як перше моє враження, коли я приїхала в Сараєво, воно було дуже яскраве, тому що я ніколи не бачила побитих будинків, я ніколи не бачила порушених будівель. І те, що кругом були могили, для мене було шоком. І всі люди розповідали про війну, хоча вона була 25 років тому, і всі згадували. Тобто вони постійно розповідали ці історії, вони згадували. Я дуже чітко знала все, що там відбувалось, як це все проходило. І тому це для мене було таке дуже на той час екзотичне, страшне враження, тому що ми ніколи не відчували цього. І коли, звичайно, це почалось в Україні, воно таким відголоском в мене прийшло. І саме серію «Сараївські горизонти» в мене взагалі серія «Горизонти» – це про моє життя, це як щоденник. От я десь подорожую, і щось мене вражає, тоді я пишу серію, присвячену цьому місту. І в мене є і Сараєво, в мене є там Нью-Йорк, Франкфурт, Берлін, дуже багато міст, Стамбул, які мене вразили. І Сараєво – це для мене якісь горизонти Сараєва. Це про цю багатошаровість релігійну, культурну, про цю взаємодію. От саме про це ці горизонти. Клас. Скажи, той час ти народжуєш синів, ти живеш за кордоном, ти продовжуєш писати, ти мотаєшся між країнами з виставками. Як ти це поєднуєш? Мої діти, я маю 2 фантастичних синів, вони народилися в Києві, тобто вони вже корінні кияни. І коли ми виїхали за кордон, для мене було, до речі, дуже важливим, бо їхній батько німець, і мені було важливо, щоб вони не втратили оцей зв'язок з домом. Тому ми дуже, дуже часто їздили в Україну. Тому я свої якісь творчі і такі виставкову діяльність поєднувала з тим, що я приїжджала в Київ, і ми
ходили, гуляли по вулицям, я їм розповідала, ми їздили по Україні дуже багато. Тобто, в мене це воно якби таким сказати, гармонійно якби вписувалось. І я про це завжди думала, що Україна повинна залишитись для них домом. Це мені було дуже важливо. Да, це важливо. Ну, от ти мені зараз розповіла про те, що як ти намагалася залишити їх душу з Україною. А ти, власне, як жінка, я просто розумію, як це міняти місця, міняти оточення, а все одно залишатися вірною собі і своїй професії. Да. Як ти це поєднувала? Це зараз дуже актуально, бо дуже багато наших жінок виїхали і себе реалізують за кордоном. Я думаю, що мені просто пощастило, що я була в тому якраз, я ж кажу, в тому стані, коли в мене були маленькі діти, і мені треба було дуже багато часу присвячувати їм. І я якби комбінувала дуже багато роботи і багато займалася дітьми. І тому я намагалась десь в якісь такі паузи виїжджати, бо я зрозуміла, якщо я за кордоном, то я можу зараз використати цей час і показати, виставлятися і представляти Україну за кордоном. Тому я дуже багато робила виставок і там і в Страсбурзі, у Франкфурті, в Нью-Йорку. Я дуже багато в цей час саме виставляла за кордоном, тому що і легше було роботи вивозити. І я подумала, ну, це для мене це було важливо показати українське мистецтво. І що ми на той час, зараз вже так ніхто не може сказати, але на той час не всі знали, що таке Україна, що в Україні ще існує і сучасне мистецтво, і взагалі мистецтво, і наша історія. Тобто для мене це було важливо. Я приїжджала, казала, я український художник, і такі, якби показувала роботи, ми спілкувались. Це було дуже цікаво. Була проактивним культурним дипломатом Так, України. Я так. пам'ятаю ті часи, коли ти приїжджаєш, кажеш, що Україна, і тобі кажуть, це Кличко Шевченко, Да, і Чорнобиль все. Да, і це Beautiful Women. Да. І це було все. І тому зараз вже так ніхто не скаже. Я сподіваюся, вже все. Ганно, я знаю, що в тебе був дуже важкий період життя, якраз ковід, пандемія, і твій чоловік дуже важко хворіє. Діти, хвороба чоловіка. Як ти переживала цей період? Що відбувалося в твоєму особистому житті, в твоєму житті професійному і в твоєму житті як мами? Да, це був, я думаю, один із початок найважчих часів перед війною, тому що я була в Чорногорії, і коли мій бувший чоловік захворів, на той час я вже прийняла рішення залишити ці стосунки, бо я закохалась і знайшла людину, з якою ми абсолютно в гармонії і дивимося якби в одну саму сторону і маємо однакові цінності. І в цей час починає хворіти мій чоловік, і мені пощастило його спасти за допомогою моїх друзів. Це було дуже важко. В нього було декілька місяців, він був в комі, але, слава Богу, нам вдалося його спасти. І діти, звичайно, це був дуже кризисний момент для дітей, бо вони дуже переживали. Вони переживали за те, що вони можуть і мене втратити, і за те, що я переживаю. І батько вже майже, він був на дуже тонкій межі. Я в той час дуже мало працювала. Я намагалась працювати, але це було дуже важко. Я думаю, що от якраз найкризисніші моменти, я художник, той, що шукає позитив в творчості. І коли в мене криза, мені дуже важко це перекладати на полотно. Тобто я цього не можу робити. І я намагалась, але в мене не виходило. Але в мене є фантастичні друзі, які до мене приїхали і постійно до мене приїжджали. І в цьому якось, я читала, звичайно, щось намагалась робити, але, слава Богу, ця ситуація з Божою поміччю і з поміччю всіх друзів, вона якби нормалізувалася, все стало нормально. От скажи, це ти
підтверджуєш і те, що я думаю про твою творчість, що ти завжди в позитиві. І просто я пам'ятаю той період, і він був дуже довгостроковий. І що ти тоді практично робила, особливо коли ти розуміла, що тобі треба зробити, прийняти рішення піти від чоловіка, все це пояснити синам і обрати себе. Як ти знаходила сили? Ти радилась? Який в тебе був екшн-план? Звичайно, поради в той момент ти повинен прислухатися до себе. І ти розумієш, ти дивишся в майбутнє, і ти дуже. Це така медитація. Ти дивишся в майбутнє, і як ти себе бачиш в тому майбутньому. Я думаю, для жінки дуже важливо побачити себе і з ким ти бачиш це майбутнє, чи з ким ти його взагалі не бачиш. І це стає таким дуже чітким. І я думаю, от такі кризисні ситуації, вони тобі підкреслюють, що для тебе важливо в житті, як ти себе бачиш далі. Це дуже важливо. І, звичайно, це потім дає сили, і ти знайдеш слова, як це пояснити близьким, як це пояснити дітям. Тому що ти повинен обирати себе для того, щоб всі інші навколо тебе були щасливі. На якийсь момент хтось буде нещасливий. Але я впевнена, що це потім, коли ти в гармонії, це потім принесе гармонію всім. Клас, ти дуже сильно. Дякую. Дякую. Дивно про це говорити. Це життя? Так, це життя. І це, я ж кажу, я думаю, що просто попередні покоління, вони приймали рішення, які були пов'язані з соціологічною ситуацією, да, і суспільство, як це сприйняття суспільства, ми трошки вже можемо рухатись до себе. Давай будемо переходити на практичні поради, тому що сучасне мистецтво – це завжди виклик. Ось скажи, що порадити людині, наприклад, яка хоче вивчити і понуритися в сучасне мистецтво, але трошки побоюється ходити до галереї. Ну як, я не розумію, як це дивитися, що це все означає. З чого починати? Я думаю, що треба мати сміливість просто приходити. І, ви знаєте, і ми, художники, не завжди теж розуміємо. Я думаю, що треба підходити, треба просто відчувати. І якщо в тебе іде емоція, іде якісь рефлексії, це дуже важливо. Потім можна починати вивчати, починати проникатися тим, що робив художник, прочитати статті, прочитати критику. Але якщо в тебе немає ніякої рефлексії, ніякого емоційного зв'язку, інтуїтивно ти це відштовхуєш, я думаю, що воно і не потрібно. Можна вивчити, але це нічого не приносить. От якщо воно тебе, цей виклик ти відчуваєш, тоді це є якийсь початок діалогу. Клас. Тобто йти в галерею, спокійно дивитися і відчувати, насолоджуватися. І шукати в собі, що ти відчуваєш, які викликає в тебе це, до якого почуття це в тебе апелює, це якісь спогади, якісь емоції, якісь щось обдумане, необдумане, прожити, пережити. Треба в себе всередину дивитися. Супер. Ходимо всі в музеї і просто насолоджуємося. Так, це дуже важливо. Бо я сама іноді ходжу, я проходжу, і в мене нічого не чіпляє. Я виходжу просто абсолютно пуста. От якщо мене чіпляє, я така, опа, вау. Це той самий процес. Тобто ми завжди, ти знаєш, зі всіх діалогів, які я вже провела, одне головне, ми йдемо за емоцією, за почуттями і отримати відгук в самому собі. Звичайно. І це може бути емоція, може бути якась думка цікава. Тобто, якщо воно тебе не чіпає, значить це не твоє мистецтво. 3 українських художників, які тебе надихають. Я не буду називати ім'я, наприклад, свого батька, бо він мене теж надихає. Моя мама мене надихає, але це сім'я. Мій чоловік класні речі робить, теж мене надихає. Це теж сім'я. Мене надихає дуже сильно Олександр Животков. Те, що він робить, мені просто дуже імпонує. Воно зовсім інше, але мені дуже люблю його роботи.
Арсен Савада, мені дуже подобаються його роботи. І Ройтбург, ну це класика. Ну. Оце ці троє, це з чоловіків, жінок. Ну, я думаю, що от якраз зараз ми плануємо разом виставку. Анна Гідора, мені дуже подобаються ці роботи, і Анна Міронова. Якраз в кінці травня ми плануємо сумісну виставку «Три Ганни». О, клас. Так Обов'язково. співпало, що ми всі. Обов'язково йдемо дивитись. Ганно, я знаю, що в твоєму житті зараз нова глава, нові стосунки, новий проєкт, нові напрямки. Скажи, будь ласка, коли саме ти це відчула, що ось так, це нова глава мого життя? Я думаю, я відчула, по-перше, це велике кохання, да, і ми разом повернулися в Україну з моїм чоловіком. Розкажи про нього. Він художник, але ще до того він займається розвиткою, розробкою газу для України. Тобто він поєднує дві абсолютно різні речі, і він є жорстким професіоналом в одному і абсолютно відривним і цікавим художником в іншому. І я думаю, що він мене теж повернув в Україну. Це, да, я б сказала, не думаю, я впевнена, що це якби на той момент я би, напевно, так швидко би не повернулась, але він повернувся, і ми вирішили жити разом, і вирішили провести наше життя в Україні. І я думаю, що це було дуже класне рішення, тому що, не дивлячись на війну, мені здається, що зараз тут найцікавіший час формування нашої фантастичної країни, і такої ти відчуваєш себе тут зараз потрібним. І це дуже важливо. Може, коли все буде добре, можна буде виїхати на якийсь час, але зараз ми як художники, і він як професіонал, ми відчуваємо, що ми дуже потрібні саме зараз в цій країні. Розкажи про ваш спільний новий проєкт. Ми придумали проєкт, це він називається Vivid Fusion, і це такий культурний бренд, який зараз ми трошки змінюємо це. Це буде ідентичність через мистецтво. І це про арт-принти. Тобто в Україні такої взагалі немає такої культури арт-принтів, але це дуже важливо. І я завжди згадую мою подругу, яка живе в Варшаві і веде там дуже класне українське телебачення. Вона дуже любить мої роботи. І колись вона мені подзвонила, каже: ну, крім твоїх робіт, от я хочу мати щось із класики. Може, Мане, може, Сізано в себе вдома. Я кажу: Маша, але є ж у нас і Мурашка, у нас ж є фантастичні художники. Візьмі там Малевича, Пальму. Вона каже: а де їх взяти? І це було, звичайно, для мене таким дзвіночком. І якраз Максим придумав цю всю історію з принтами, і зараз навіть у нас вдома ми комбінуємо оригінали з принтами. І коли в тебе на стінці висить Малевич, чи Пальмов, чи Багамазов, це, звичайно, просто нереально надихає. І через принти ми можемо показати ті роботи, які не тільки сучасне мистецтво, а ті, які є недоступні, які є в музеях, які є втрачені, які є знищені нашим ворогам, які вивезені. Тобто це такі, дуже важлива для нашої культури така, я думаю, така тенденція. Клас, слухай, це ж можна і робити виставки, експозиції, звичайно, в різних містах міжнародних паралельно. Конференціях, Так, і показувати. І, до речі, зараз іде цікавий проєкт, він зараз іде в МЗС, це Херсонський музей. З Херсонського музею було 11 тисяч картин вивезено, і ми надрукували якусь невелику частину і показуємо, і розповідаємо якраз про те, що було вкрадено. Фіксуємо цей факт, кримінальний факт, відкрито, щоб люди в світі бачили, що відбувається. І щоб можна було колись це повернути. Скажи, що Макс бачить в тобі такого, чого не бачимо ми? Це вже треба в нього запитувати. Ми з Максом, до речі, дуже співпадаємо і емоційно, і цінносно. І перше, що ми, звичайно, захотіли зробити виставку разом.
І це була виставка в Музеї історії Києва, ще коли Діана Попова була директором. Ми зробили виставку «Злиття світів». І це було про... Він робив свою серію, виставляв про історії планети Земля. І він, як геолог-професіонал, ці всі наслоєння землі, як він їх бачить, а я робила якби світ духовний. Галицьке бароко, і там були різні святі, але якби в моїй техніці. І це було таке злиття світів, двох світів абсолютно різних, те, що якби людство собою якби представляє, матеріальне і духовне. Кажуть, що ти можеш підготувати за 2 місяці нову виставку. Це неймовірна продуктивність, тому що я знаю багато людей, які один текст за декілька тижнів не можуть підготувати. Як це все працює? І які в тебе є, можливо, секретні ритуали, щоб налаштуватися на таку продуктивність? Чи ти просто заходиш в студію і все, і пішло? Це таке, я думаю, що дуже особисте і пов'язане з характером, з темпераментом. І кожен художник працює по-своєму. Я взагалі дуже багато завжди працювала, але в мене бувають періоди такого більш трошки затишя, я повільніше працюю. І ритуали, я п'ю каву. Це для мене теж такий ритуал. Я обов'язково заходжу в майстерню, я повинна в майстерні випити каву, послухати якусь музичку, хоч 10 хвилин. І потім я вже налаштовуюсь на роботу і починаю працювати. І іноді, навіть коли в мене немає такого відчуття, що я зараз можу щось зробити, мені достатньо побачити фарби, достатньо побачити декілька незавершених робіт, воно якби саме включається, і я вже йду далі. І коли є ідея, і коли я хвора цією ідеєю, я дуже швидко, дуже багато працюю. Слухай, дуже цікаво. Мені завжди було цікаво, як це працює. Так, кухня. Ми якраз з тобою зараз навпроти твоєї картини «Горизонти» – це Київська лавра. Ось скажи, коли ти її починала малювати, який був задум? Ти вже бачила кінцевий результат, чи воно йде і народжується в процесі? Я завжди маю, звичайно, якусь ідею, але в процесі вона може дуже кардинально змінюватись, бо це йде завжди така діалог з полотном. І цей діалог іноді якби ти нав'язуєш щось своє полотну, а воно тобі диктує щось своє. І це йде такий компроміс. І іноді ці ідеї, які полотно підкидає, вони в 100 разів краще, ніж твоя. І в такий час дуже важливо зупинитись і подумати, що добре, може я зараз зупинюсь і залишу так, як воно вже складається, а цю мою ідею я перекину на наступне полотно. Ця робота – це такий, це горизонт, це моя така, я ж кажу, щоденник, моя серія. І саме «Лавра», в мене є декілька таких ключових сюжетів. «Лавру» я пишу в різних станах. І в мене були і блекаути, і яскрава, і сонячні «Лавра». А цю «Лавру» я задумала як пройтись через спектр, кольоровий спектр. І потім я вже об'єднала і зробила це червоне-чорне. Це якраз було той час, коли така активна фаза викидання російської церкви з лаври. І тому воно, якби, оці контрастні кольори, вони, до речі, це було інтуїтивно. Це не є, тому що я просто відчула, що цей колір я хочу зараз. Тобто у кожної роботи є своя душа і те, що відбувалося навколо тебе. Так? Тобто в процесі це на тебе впливає. Це, до речі, дуже цікаво сформульовано. Да, в кожної роботи якесь своє життя. І це дуже цікаво, тому що деякі роботи, вони стоять роками, і потім вони стоять, а вони не виходять, і ти нічого не можеш з ними зробити. А в якийсь один момент ти підходиш такий, тут же все ясно. Треба тільки трошки і все. Чи все переробити, і буде зовсім щось інше. Тобто там якесь своє життя, і треба просто мати не час, а це відчуття і поглинути туди і відчути, що далі робити. Це дуже цікаво. Послухай, це саме те, що ти сказала, що йдіть в галереї і відчувайте. Да. Це той досвід, коли реально робота має енергію і цю історію. Ти дивишся на неї і ти відчуваєш це. Є йде енергія,
тебе є якісь емоції, і ти виходиш наповнений. І це саме головне. Так, і дуже цікаво, тому що іноді в мене є, ну, от я розумію, що робота непогана, да? Вона якби по всім критеріям, вона непогана, нормально, там все добре. А є роботи, які просто там щось таке відбулось, і ти не розумієш, чи це добре, чи це не добре, чи це погано, і ти відпускаєш. А коли люди приходять, і це не професіонал, люди всі показують на пальцем одразу на ту роботу, люди реагують на такі роботи. Бо там є якась енергія, там є якась емоція, енергія вкладена, яку ну, нічим не заміниш. Слухай, це у нас ще одна порада. Я так собі записую. Так, Віктор Сергійович Мацишин був у мене в гостях. Медитація і постійні практики, щоб тримати свою нервову систему в тонусі. А саме цим, а як розвити свою інтуїцію, щоб фільтрувати, що створив Artificial Intelligence або людина. Ходити в музеї. Звичайно, і відчувати. Так, ну все, в мене там медитація буде. Так. Слухай, як цікаво. Ну да, а як? Дуже цікаво. Да? Вам цікаво? І можна ходити на лекції, їх зараз так багато цікавих лекцій по мистецтву. І ти вже просто там розумієш, що тобі подобається, що ні, що добре. Я розумію, що добре, що погано. Але це не означає, що воно мені подобається. Ну, я приходжу робота, думаю, шикарна робота, фантастика, настільки все чітко зроблено, класно. А в мене до неї просто нічого немає. Ну, просто ні. Ну, Послухай, таке питання. От, коли людина приходить в музей, дивиться на картину і нічого не відчуває. Це провал глядача, чи все ж таки це провал автора? Цікаве запитання. Це може бути провал і глядача, і автора, але, в принципі, я думаю, що просто не відбулося того контакту між роботою і глядачем. Бо я думаю, що зараз все наше мистецтво, в принципі, це співавторство. Ти не показуєш, от дерево, воно таке дерево, воно зелене, воно з квіточками. А ти закладаєш якісь ідеї. І ці ідеї, вони є зашифровані. І глядач, він є співавтор, тому що він розшифровує ці ідеї. І якщо там не відбувається контакту, ну, я думаю, що це просто, ну, це нормально. Це немає нічого того поганого. А скажи мені, будь ласка, ти багато зараз подорожуєш, ти в Україні, і нещодавно ти була в Запоріжжі. Ось скажи, що ти зараз, чому ти обираєш залишатися в Україні? Для мене дуже важливо, тому що мистецтво зараз дуже потрібно. Мистецтво це дає такі, ну, духовний зв'язок підтримує з собою, зі своєю психікою, щоб залишатись в нормі. І от ті виставки, що я робила в Полтаві, в Дніпрі і в Запоріжжі, я просто відчуваю, як людям потрібно мистецтво. Просто люди... В мене була цікава історія. Я в Дніпрі, до речі, музей в Дніпрі, де я виставлялась, він зараз поруч впала ракета, він дуже сильно постраждав. І картини постраждали, і музей постраждав, на жаль. І до мене підійшла на виставці, це було в тому році, жінка, і вона почала плакати. Вона почала мені розповідати, як їй подобається моя робота, вона випадково зайшла, і вона почала плакати. Я кажу, чому ви плачете, якщо вони вам подобаються? Вона каже, ви розумієте, тому що це нагадування про яскраві, щасливі моменти нашого життя. І ви про це нагадали, і воно викликало такі от емоції, і хочеться вірити, що все так і буде. Тобто такі речі, вони важливі. І особливо от в Запоріжжі, де от руський мір так зовсім недалеко, дуже важливо якби показати нашу українську культуру, яка вона класна, що ми є, ми робимо і ми рухаємось далі, бо культура – це ж наше обличчя. А скажи мені, коли ти виставляєшся за кордоном, особливо останні всі твої роботи, вони завжди такі яскраві. Хоча б здавалося, що зараз світ очікує від сучасних наших митців показувати Україну в війні, в крові, в зруйнованих містах. Коли тебе бачать в світі твої роботи, стрічки, горизонти,
Що ти ретранслюєш? Я думаю, що художники є художники, які дуже близько до реальності якби ілюструють ситуацію. Є художники, її переосмислюють, є глибоко переосмислюють. У мене є серія «Світло крізь темряву», і там горизонти різних українських міст, але вони якби навіть ці темні горизонти я завжди ставлю акцент, і я тим хочу показати, що завжди буде світло крізь цю темряву. І для мене все ж таки я намагаюся не робити це з дуже драматичним почуттям. Я все одно вірю, що все буде добре. Це просто така моя фіксація того, що відбувалось. І для мене, наприклад, блекаут в Києві особисто це нагадування про моє дитинство. Бо я виросла в центрі міста, і не було так багато світла в Києві, було темно. І це таке нагадування, я вийшла така, боже, як в дитинстві. Коротше, ці всі, романтика, це дуже класно. Звичайно, це намагаємося триматися тих позитивних моментів і чіплятися за них і до них прив'язуватись. Я думаю, нам всім зараз потрібно завжди шукати ці яскраві моменти в житті і в усьому знаходити можливості і бути впевненими, що все буде точно добре в Україні. Воно точно буде добре. І рубрика питань, наших стандартних питань наприкінці інтерв'ю. Скажи, будь ласка, що ти зробиш такого нового, незвичного після нашого інтерв'ю? Я думаю, що я просто запишу якісь важливі для мене тезиси. Тезиси з приводу того, як я реалізуюсь під час війни. От це те, що я зроблю одразу. Клас. І наша рубрика «3 речі, які змінили твій погляд». Місце, людина, книга. Можеш просто одним словом, 3, вірніше. Місце чи місто? Ти можеш сказати місто, можеш сказати місце. Можеш просто без пояснень. Треба задуматись. Я думаю, місце – це, напевно, дуже важливо. Це змінило місце. Це було в місті Києві, це була Академія мистецтва. Вона змінила повністю, вона навіть не школа, а от Академія мистецтва. І це місто в місті дуже багато змінило. Людина. Це можна сказати, в мене є багато людей, які змінили мене. Це мій чоловік зараз. Мої діти, звичайно, мене дуже змінили. Діти. Діти. 2. Академія. Академія, так. І книга. Я думаю, що в кожний період життя в мене були різні книги, які змінювали мене. Я думаю, що це були біографії і листи Ван Гога в якийсь момент, потім Еміль Золя «Творчість». І на зараз, я вибачаюсь, треба буде підглянути автора. От зараз я. Творчий акт як спосіб буття. Рік Рубін. І це дуже змінило. Там такі дуже прості і дуже важливі постулати по мистецтву. І хоча це не художник, це музикант, але там можна підписатись під кожною якби, ідеєю і під кожним висловом. Клас. Дуже тобі дякую. Дякую. За твій час і за твоє інтерв'ю. Я слухала Ганну і думала ось про що. Ім'я, яке нам дають при народженні, це лише пропозиція. Можна все життя носити його, як носять шубу з чужого плеча. А можна одного дня зрозуміти, ім'я – це не те, що в паспорті. Ім'я – це те, що ти робиш. Бо себе не знаходять, себе своє ім'я будують. Ганна Криволап сьогодні – це не тільки донька Криволапа, це художниця, чиї кольори самі стали мовою. Це жінка, яка вигризла свій простір не голосно, не війною, а тихою, послідовною, упертою роботою. І ось чому вона в нашому епізоді. Бо вона показує, що справжнє ім'я – це не спадок, це вибір. Своє справжнє ім'я – те, яке ти сама собі дала. Ганно, дякую. А ви підписуйтесь на мій канал «Між рядками» і до нових зустрічей. Дякую тобі дуже. Дякую, дуже дякую.
Боже, клас. Дякую. Клас. Ну що, все? Ну да,